You have the most trendy defenseman. Of course. And for me. He absolutely did. Yes, I know. How are you? I'm General Elvis. General Operations Staff. Well, my miniature sister. Colonel Hall. Good to see you. How are you? You're doing amazing. Amazing. We do together. Yeah, well, no, you, Mr. President, and your people. I mean, people are the first. Yeah. That's the dividing line between us and the Russians. Вдячен в цілому Великої Британії, уряду, прем'єр-міністру. Ну тут дійсно ми можемо про це говорити і бути ми вдячними довго. Війна – це великий прояв того, хто наші справжні друзі. Тільки стратегічні, а дієві сьогодення, друзі і партнери. Тому я вважаю, що це саме Велика Британія. І радий зустрічати всіх вас, вашу команду в Україні. Ми дуже часто спілкуємось з прем'єр-міністром Борісом Джонсоном. І я знаю, що на рівні міністрів такий самий теплий контакт. Я знаю, на рівні голови офісу є контакт з британською стороною, і Девідом, і пані посол, і всі присутні тут. І я дуже вдячний таку дійсно справжню об'єднану роботу. Але ці слова переходять постійно до дій. І це дуже важлива різниця між відносинами України з Британією і з іншими державами. Зброя, фінанси, санкції – три речі, в яких послідовно показує своє лідерство Велика Британія. Я бачу багато спільного в нашій історії, тому що, по-перше, набагато чисельніша армія супротивника, фашистський режим. Так, дійсно, ми зараз бачимо, що Україна здатна витіснити Росію з Донбасу. Ми бачимо, що режим той, про який я вже сказав, він на межі колапсу, принаймні в тому, що стосується воєнної потуги. Тобто вони зараз також на межі виснаження. Але я знаю, що Великобританія ніколи не здається. Scottish National Party, the Separatist Party, supports the government, and the Scottish National Party used to campaign to leave NATO. Countries including America, who would... Знаю, що Великобританія ніколи... Ministers keep in touch and have a very good working relation. Talking to the UK opposite number, and I know that my... It can take years. We don't have these years again. It was to take further steps to really help Ukraine win. I have some present from you. Oh, wow. That is really for the force. Yeah, they're most of the ship. Done. Yeah. Done. That is, well, thank you. It's Russian warship. That's beautiful. The new one.